Борщ – страва, яка часто присутня на столі в моєї родини. Готую його я, моя мама чи бабуся. І що цікаво, в кожної з нас за смаком борщ виходить різний. Принаймні, мій тато вгадує з першої ложки. Але сьогодні я хочу приготувати гуцульський борщ. І допоможе мені в цьому моя подруга Ірина. Вона родом із столиці Гуцульщини – Верховини. Ми з нею домовилися зустрітися тут, на цьому базарчику, недалеко біля мого дому, аби закупити всі необхідні інгредієнти. А ось і вона. Своїми кулінарними здібностями Іра може пишатися. І одна з її улюблених страв, звісно, борщ. Дивися, гуцульський борщ справжній, він з білого квашеного бирячка. Ми, напевно, його тут на базарі не знайдемо, тому ми приготуємо сьогодні червоний борщ, але такий, як готують на Верховинщині. І для цього найперше нам знадобиться буряк. Знайти його на базарі не проблема, вже із цьогорічного врожаю. Молоденький, свіженький, ще привезли з села. А чи червоний буде? Дуже червоненький, попробуй. Ми вам віримо на слово, ну, Іра, ти більше розумієш. Буде добре? Так. Ми купили всі традиційні інгредієнти – капуста, цибуля, морква, картопля, зелень. Щоправда, замість свинини, на якій зазвичай варять борщ, Іра взяла копчені реберця. Але один складник ми знайти так і не змогли. У вас чебрик є? Ні, чебрика немає у нас. А взагалі тут на ринку десь можна чебрик купити? Тут ні, то на центральному скоріше. У нас тут так не дуже користується чебрик. Але в борщі ця приправа все ж буде. Звідки, дізнаєтеся згодом. А ми тим часом беремося за приготування гуцульського борщу. Першими в кастрюлю кладемо копчені ребра. Це достатньо цих ребер? Достатньо. Є невеличкий секрет. От якщо ви знайшли ребра, можна зварити борщ на м'ясі і додати просто копчений чорнослив. Поки ребра варяться, Іра шинкує капусту, а я беруся за буряк. Що з буряком? Тебе як? У мене я, наприклад, буряк натираю на терці. Є дехто, хто ріже. Ти буряк натираємо весь. Тобто натираємо його тушити. Ребра вже готові. Тепер кидаємо картоплю, далі капусту і варену квасолю. На сковорідці топимо шкварки. Коли шкварки підрум'янилися, на сковорідку по черзі закидаємо цибулю, морпу і буряк. І на завершення один стиглий помідор. Тушкуємо хвилин 15 і в кастрюлю. Далі спеції та секретний інгредієнт, який росте високо в горах, на полонинах. До борщика додаємо чебрик. Так як ми його на ринку не знайшли, і я собі підозрювала, що це так буде, я принесла з собою чебрець. Що це чебрець? Дикий чебрик, так кажуть. Що він дає у борщі? Він дає особливий аромат, нюанс такий гуцульський. Послухайте. Аромат гір. Так, аромат гір. Даємо борщу ще кілька хвилин покипіти і готово. Ну, Ширинко, знімаємо проби? Так. Ось такий у нас вийшов наваристий гуцульський борщ. І справді гірські трави дали свою родзинку. А який борщ варять на берегах Дніпра? Секретами поділиться моя колега Олена Мендалюк. Вітаю, Жанна впевнена, що гуцульський борщ з копченими реберцями смакує неперевершено. Але від борщу, який готують на берегах Дніпра, за вуха не відтягнеш. Секретами приготування з нами поділиться моя сестра Наталка. Вона в цьому просто ас, вміє готувати борщ зі свіжими реберцями, з грибами та навіть рибою. Так як зараз Петрів піст, ми будемо готувати українську страву з квасолою та болгарським перцем. Ну що, починаємо чарувати? Так, Оленко. Борщ у родині Наталки – обов'язкова страва. Я готую з грибами, буваю сушеними, буваю і свіжими. Готую і з риби борщ, бички, але саме найулюбленіше – це з квасолею, які ми готуємо сьогодні. Мій секрет борщу – це готувати з любов'ю. Наш перший крок – ставимо воду на вогонь, підсолюємо, додаємо лавровий лист та починаємо нарізати картоплю. Далі. Цибульку я нарізаю кубиками, морку та бурячок я завжди тру на терці. Воно смачніше. Вправна господиня з усім справляється за лічені хвилини. Сковорідку смажимо оливковою олією, бо борщ у нас пісний, а якби звичайне, то заправку смажить тільки на салі. І от наша заправка майже готова. Далі Наталка додає оцет для насиченого кольору та цукор для підсилення смаку. Коли все карамелізувалося, додає томатну пасту. Кому як? Хтось може свіжі помідор додати, хтось томатну пасту, а хтось взагалі томатний сок. Можна ще яєчику. Поки заправка доходить, картопля вже зварилась. Додаємо капусту, потім квасолю. А тепер додаємо наш секретний інгредієнт – це болгарський солодкий перець. Оскільки зараз почався сезон перцю, можна додати. Наталка каже, саме перець додає пікантності. Далі – час заправки.
Ви тільки подивіться на цю красу, який червоний насичений колір, а пахне. Залишаємо нашу спадщину ЮНЕСКО на вогні ще на кілька хвилин. Для краси та смаку Наталка додає трохи зелені, кріп та петрушку. Ну, хто ж може краще оцінити смакові якості борща, ніж чоловіки? У нас їх сьогодні аж двоє. Ігоре, Роману, прошу за стіл. Колеги дізналися, що зніматимемо приготування борщу, вдома вирішили не снідати. Борщ дуже наваристий та смачний. Мені дуже подобається. Не думав, що постний борщ може бути таким вкусним. Вкуснувато, но маловато. Можна добавочки, будь ласка. Тож, за яким би рецептом не готувався борщ і на Поліссі, і в Карпатах, і на Слобожанщині, він завжди буде однаково неперевершено смачним. Олена Медалюк, Жанна Дучак, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».